переселенець зі Слов'янська, який переїхав жити у Колки на Волині, відкрив тут кіоск шаурмою, переміг у конкурсі «Бізнес-ідей, роби своє». Наша знімальна група місяць тому спілкувалася з Андрієм Зоволинським та його сім'єю. Ще тоді він хотів модернізувати свій щойно відкритий бізнес у сфері фастфуду, тому і подав заявку на грант від фонду МХП «Громаді». За грантові гроші чоловік придбав фритюрницю, електричний ніж для шаурми, морозильну камеру та форми для зберігання продуктів. Це дало можливість покращити якість та пришвидшити процес приготування, ну а улюблену роботу зробити ще приємнішою.